Вітаю усіх! Сьогодні пропоную приготувати 3 варіанти закуски з рульки. Усі 3 просто готуються і доволі бюджетні. Перша просто з хлібом чи на святковий стіл, ось така шинка з рульки. Друга це сальтісон із рульки. Погодьтесь, вигляд шикарний. І третій варіант запечений рулет із начинкою. Начинка в даному варіанті це морква, але, звісно ж, вона може бути за вашим смаком та бажаннями різною. Щоб приготувати таку шинку із рульки, спочатку рульку потрібно відварити до повної готовності, як на холодець, із додаванням чорного перцю, лаврового листа, моркви і цибулі. Але для збагачення смаку та щоб надати шинці такого красивого коричневого кольору, додаю промите лушпиння цибулі. Коли відвариться до повної готовності, застилаю поверхню харчовою плівкою і поки рулька ще гаряча, але з нею вже можна працювати, видаляю кістку. І розрізаю м'ясо таким чином, щоб максимум надати вигляд відбивної. По бажанню присипаю сухим часником, спецією хмелю сунелі та додаю коріандр горошком. Якщо ви не любите горошки коріандру в готовій страві, то додайте просто мелений або взагалі його не додавайте. Далі звертаю за допомогою харчової плівки, харчову плівку у кілька шарів намотую і витискаю повітря із середини. Зав'язую краї в холодильник на ніч. На ранок шинка з рульки вже готова. Другий варіант – це запечений рулет із рульки з начинкою. Апетитно та дуже смачно. Для цього роблю один надріз по шкірі і акуратно видаляю кістку. Потім роблю надрізи по м'ясу таким чином, щоб вони були від тоншої частини в напрямку від тоншої частини до найгрубішої. І розвертаю у протилежний бік, щоб вийшла гігантська відбивна. Накриваю зверху її плівкою і дуже ретельно потрібно відбити, так, щоб м'ясо стало більш м'яким і гарно пропеклося. Зверху усе трохи солю, приправу до м'яса. У мене хмелі сунелі, вона вже йде з додаванням чорного перця. Ну і гарно змащую часником для аромату. Далі начинка. У мене сьогодні це сама звичайна свіжа морква почищена, яку я порізала на 4 частини. Начинка люба, чорнослив, блинчик яєчний, гриби. Начинка за вашими коштами та бажанням. Щільно зв'язую увесь рулет ниткою. Обов'язково залишу його промаринуватись мінімум на 3 години, а краще на ніч. Випікаю в рукаві або ж в фользі при температурі 180 градусів 1,5 години. Режим конвекція верх та низ. Якщо хочете, щоб утворилась рум'яна шкірка, останні 15 хвилин розріжте рукав. Ну і третій варіант – це сальтісон із рульки. Друзі, це нереально просто готується, та зате погляньте, яка краса. Для цього, крім рульки і стандартного набору готування холодцю, тобто морквина, цибулина, перець, лавровий листок і коріандр, потрібні ще шкурки свинячі. Тоненькі не підходять. Тоненькі посоліть і з'їжте. Для цього ідеально підійдуть тверді. Їх можна купити дешевше навіть. Усе готується як звичайний холодець, разом зі шкурками. Коли зварилось, бульйон процідила, по бажанню можете додати в нього часник. Я не додаю. Усе нарізаю довільними шматочками, ось так. Форму, в мене звичайна скляна для випікання, в якій буду я заливати, вистелила харчовою плівкою і тепер вистеляю відвареними шкурками.
дно і боки. Усе просто. По бажанню, знову ж таки, можете додати насіння коріандру. Я бажаю, бо я його дуже люблю. Тому додаю. А ви спробуйте. Заливаю бульйоном, в якому усе варилось, так, щоб бульйон покрив м'ясо. Зверху теж накриваю шаром шкіри відвареної. Накриваю поверх плівкою в контакт і в холодильник на ніч на 12 годин. Надіюсь, ідеї, що приготувати із рульки, окрім звичайного холодця, вам стануть у нагоді, і ви обов'язково ними скористаєтесь, щоб порадувати своїх рідних та близьких. Буду рада вашим відгукам. Усім міцного здоров'я, гарного настрою, смачно їсти та усім пока, до нових цікавих відео.